трек записываем, да? Да, чтобы звук не закрывать, здесь не закрывать, да, здесь держать. Вот так. Ага. Пусть уже снимает. Плечи, корпус і коліна. Коліна, щоб ноги, чи коліна не знаю. Коліна, щоб ноги, щоб забрати ноги, щоб не приходили в ноги. Плече, якщо в плече попав, це значить голова, то я плече теж забрала. Забивати з плеча. Так? Якщо так доторкаєшся, це типу як я очки набираю. Я не знаю, як. Так, це зачіпка. Зачіпкати і давайте не спити. Не зачіпка, плечі. Плечі це як голова. Ну так, але коли ми йдемо п'ятнашки, типу ми ж голову плечі ти захищаєшся. Значить, так, чик-чик. Значить, пасік випадки. Ні, засчитайся тільки корпус, плечі, це як голова. Корпус це як корпус, а коліна все в ноги приходить. Значить, так, плечі. Ми граємо, як? Я поставляю, то все що? Ну так, але смисл мені тоді бити в плечі. А так я б'ю в голову. И защищаю тоже плечи и голову. Ну я делаю такие обычные дела, защищаю голову плечами. Супер, мы спать.